Кажуть, що чоловік обирає собі дружину візуально схожу на свою маму, а жінка собі чоловіка схожого на свого тата. Це крайня ступінь проявлення механізму, про який нам не розказують в школі, але з яким ми живемо все своє життя. Живемо і не знаємо, що насправді ходимо колами. Вихід з якого? Зрозуміти, що відбувається з нами і що ми насправді хочемо отримати. Прожити це, прийняти і нарешті почати дійсно з нового листа. А поки ми цього не зробили, наші партнери терпляче підсвічують нам те, на що ми маємо звернути увагу в собі. І дають цінні і часто недешеві уроки. Але якщо залишити все як є, заплатиш точно набагато дорожче. Ми не є цілісними. Наша особистість – це не щось одне. Це набір підособистостей і частин нас. Одна частина хоче щось робити, інша полежати в депресії. Одна хоче веселитися, інша дорікає нам за це. Одна хоче заробляти, інша боїться великих грошей. Я, насправді, це ми. А те, що ми називаємо особистістю, це весь цей колектив. Різних частин, які можуть між собою дружити або бути в конфліктах, можуть хотіти різного. Хтось з них сидить тихенько затурканий на останній партії, а хтось постійно рветься до влади. Ми думаємо, що все це і є ми, і такий в нас характер. Насправді, ті частинки нас просто міняються за штурвалом на автоматі. Наприклад, людина говорить спокійно, тоді чіпляють якусь тему і вже піна з рота летить. Скоріше всього, ви вже говорите з іншою її частиною. І якщо попередня могла змовчати, то ця може і руку прикласти. Таракани не живуть в нашій голові. Ми і є ці таракани. Люди з нашого оточення створюють в нас певний образ. І з часом він стає певною частиною нас. Ми взаємодіємо не з реальною людиною, а з її образом в нас. З частиною нас же самих. З нашими уявленнями про цю людину. Якщо ми ображені на неї, може сформуватися окрема ображена частина нас, пов'язана з цією людиною. І от нас всередині вже живе конфлікт, на підтримання якого ми витрачаємо енергію, з яким ми періодично входимо в контакт і відчуваємо і одну, і іншу його частину. Живемо в цих конфліктах замість того, щоб прожити їх. А ще для однієї реальної людини в нас може бути кілька аспектів. Мама, яка любить, мама, якої немає, мама, яка відмовляє, мама, яка не приймає і так далі. І на розстановках ми можемо працювати саме з кожною з них, заглядаючи всередину себе з чесністю. Бо тільки так ми зможемо собі щось змінити. Або чесно признатися собі, що насправді нас все влаштовує. Немає ніякої об'єктивності, є ілюзія реальності в кожного з нас. Кожен з нас несе свій чемоданчик претензій, обід, убогості, слабкості, болю і неприйняття. Ми підходимо до людини і кажемо: от мій чемоданчик, таке маю, а ти що маєш? Якщо вміст кожного чемоданчика цікавить партнера, тоді пара в знак закріплення свого чистого наміру обмінюється чемоданчиками і рушає в добру путь. До того моменту, поки комусь чемоданчик свого партнера не набридне, або сили нести вже не буде. Ці чемоданчики і є те, що об'єднує людей в пари. Дехто називає це любов'ю, дехто відданістю, дехто долею. Насправді, кожен з нас вирішує за рахунок партнера свої особисті історії і допомагає одночасно партнеру вирішити його. Саме тому стосунки в легкості, щасті і радості – велика рідкість. Ми не готуємо свої чемоданчики заздалегідь. Ми постійно запихаємо когось нам важливого у все навколо. Найчастіше це тата і маму. Щоб отримати те, чого не отримали, або завершити те, що не завершили, чи змінити те, що не прийняли. Помістити в начальника тата і лізти з шкури, щоб нарешті отримати похвалу і захист. Або маму в колег і намагатися їм догодити, щоб нарешті відчути її любов. Але найкращим об'єктом для такого запихування є наші партнери. Вони терпляче допомагають нам щось зрозуміти, підсвічують в нас же самих. Ми робимо для них точно те ж саме. Якщо вам здається, що ви робите для партнера занадто багато, дуже ймовірно, що він робить для вас рівно стільки ж. Інакше система б розпалася. Все, що потрібно, зрозуміти, що насправді відбувається на несвідомому рівні. І в свого партнера ми поміщаємо когось з наших батьків. Практично завжди, щоб закрити незакриті питання. Найчастіше виходить так, що чоловік поміщає в дружину якісь свої частини, пов'язані з своєю мамою. А жінка в чоловіка поміщає свої частини, пов'язані з татом. І кожен з них намагається відіграти до болю знайомі історії. Чоловік має дати жінці те, що не додав їй тато.
А жінка має дати чоловікові те, що не додала йому мама. А ще для декого це нарешті спосіб відігратися. Важко сказати, хто з ким насправді живе, жінка з чоловіком чи його мама з її татом. Саме тому при зміні партнерів нічого в стосунках не змінюється, якщо не працювати з реальними причинами і не розставити все на свої місця. Не батьками єдиними, насправді партнерами запихаємо максимум можливого. Він завжди під рукою, він на одному рівні, практично єдиним психологічне поле. В партнері може бути хтось з роду, якщо ви асоційовані з кимось іншим. Дід обіцяв одружитися на одній дівчині, а одружився на іншій. Переживання першої ви відчуваєте на собі, і все це проходить через вас з чітким прицілом на партнера, а насправді на образ діда в ньому. Якщо ж ви дозволите собі пройти далі, то точно стикнетеся з тим, що своїми партнерами ви вже зустрічалися в минулих реінкарнаціях. І в цю людину зараз ви можете поміщати ту людину і звідти, і проживати те, що не встигли завершити тоді. Варіантів може бути багато. Все це залежить від того, наскільки глибоко в кролячу нору ви будете готові спуститися. Що можна сказати сміло? Причини того, що з нами відбувається, точно не там, де ми собі думаємо. Інакше ми б їх вже давно вирішили. Тема стосунків надзвичайно цікава і об'ємна. Якщо вирішите щось почати, варіант з батьків буде безпрограшним. Почніть витягувати з партнера рідних і близьких, і йому точно стане легше. Ну, та й вам, в принципі, теж. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і прокоментуйте його. Ще для YouTube дуже важливе поширення. Якщо вам цікаво працювати своїми питаннями методом розстановок, запрошую в телеграм-канал. Що таке розстановки, як вони відбуваються, можете переглянути безпосередньо на цьому каналі в відповідному списку відтворення. Розділивши стосунки з батьками і стосунки з партнером, ми отримаємо більше свободи вибору і нові можливості для взаємодії. А загалом, по-чесному, в стосунки ми входимо, щоб розвиватися. Якщо тема для вас емоційна, значить партнер дає вам мотивацію і можливості для свого власного розвитку. Інакше було б скучно, правда ж? Читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.